Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні про феєричну красу, про розкіш, помпезність, про щось таке, що незвично нашій буденності. Але інколи хочеться і таких вражень, адже вони дуже позитивні. І розпочнемо із бігрібчика Гейне. Він же ж Маккензі, а також Dragon Tree Willow. Колись був у підлітках, проте фотографія не торкнулась струн моєї душі. Зацікавитись я зацікавилась, декілька разів переглядала, але коли вже голландці почали завозити нам дорослих красенів, звичайно, я собі придбала. Перед вами домашнє квітування мого неймовірного Гейне. Ви навіть не уявляєте, скільки переваг він має. По-перше, крупноквітковий. Хто полюбляє крупноквіткові фаланопсиси, той зацінить. Квіточка 10 см. Дуже полюбляє пишно поквітувати. Квітує довгенько та ще ж дорощує. І дорощуючи, ось ті найперші квіти не сушить. Мій взимку розбудив дві брунечки, але, як бачите, в різні боки. Тому завдяки пластику я скерувала все ж таки той квітконосик у потрібне мені русло. Коли він добряче вже почав підростати, звичайно, я ж хотіла ті пишні каскади спадаючі мати. Тому поставила вгору фаланопсис і гадала, що вже самостійно скеруються квітконосики донизу. Одним із мінусів є якраз можливість Гейне ось так в різні боки свої бутони скеровувати, роблячи хаос. Не люблю такого, я ж хотіла каскади. А ось із плюсів якраз квітконосики доволі такі жирненькі, тому під вагою квітів вони не переломлюються. І для мене це доволі важливо. Я на шпажках вирівнювала ті квітконосики, вам не показувала, але, повірте, квіти вже з самісінького початку в різні сторони стирчали. Тому від цього сорту очікувати, що буде симетричне розташування квітів, не варто. Я ж не знала, адже це перше квітування домашнє, і ось, як бачите, такий немаловажний нюанс. Те, що квіти утворюють гроноподібні, неймовірно красивезні, шапкоподібні гілочки з квітами. Це у Гейне не забереш. Молодець! Від галужень ніде на квітконосиках я більш не побачила додаткових. Проте, як бачите, у мене квіточки не робили нерви, а розквітали гарненько одна за одною. Єдине, якби я знала те, що не буде того каскаду, звичайно, що я ось цю задню гілочку до першої цієї попередньої вже формувала як один каскад. Завчасно. І оскільки трішечки задерев'яніли ті квітконосики, я помаленьку, потихеньку підтягувала той задній квітконос до переднього, щоб його ніде не зламати. Все ж таки я його мусила прикріпити, бодай, як один гроноподібний каскад. Щоб мені спокійніше було. Тому помаленьку, потихеньку підтягувала той задній щодня, потрішечки. І хоч не ідеально, але все ж таки моя задумка та й вийшла.
Як бачите, величезна кількість квітів, проте завдяки тому, що квітконосики цупкі, міцні, абсолютно немає звисаючого гнучкого ефекту додолу. Про забарвлення біглібчика Вейне можна говорити дуже довго. Ну, звичайно, може комусь імпонувати, комусь ні, але ось тут на нижніх сепаліях дуже схований, неймовірно красивезний леопардовий візерунок, як і на губі. Подекуди губи також не чисто білі, бо ж немов відбитки пальців подекуди зустрічаються. Ну, у мене такі асоціації. От як художник творив свій шедевр, а потім фарбою на пальцях ось так залишив слід. Форма квітки мені подобається дуже. Навіть форма губи. Широченька, але доволі миловидна. Знаєте, щось дуже довго він мені нарощував кореневу. Ніяк. Вріз не йшли корінчики. До речі, погляньте, на горшечку підписано, що це лоїре. Це помилка, звичайно. Але все ж таки через 3 місяці корінчики пішли в ріст. Ух, нарешті. Бо я вже ніяк не могла дочекатися. Ну так вже довго, ну так вже повільно. Звичайно, що всі сили йшли на квітування. Ці грибочки в мене шапкові. Це взагалі неймовірний тандем мікрофлори в горшечку з шапковими грибочками субстрату. Нічогісінько, я не пересаджую, місця ще доволі багатенько. Листова розеточка не є компактна, доволі довгенькі листочки займають місця. Позаду також покажу вам забарвлення квітів. І оскільки коронева пішла в ріст, звичайно, що величезна кількість корінців також почала втікати з горшечка. Не люблю таке, ви знаєте. І за допомогою пластику обов'язково завчасно. Ось так. Ті корінчики направляю в субстрат. Неодноразово наголошувала, що потім ось ця адаптація повітряних корінців дуже спрощує їх пересадки. Адже вони самостійно звикають до субстрату. Потім лишень можна перевалити. Як виготовити з пластикової пляшки такі допоміжні корінні піймачі, у мене є окреме відео. Єдине, що додам, адже дехто писав, що інколи вгору корінчики ростуть, збільшіть відстань того корінчику піймача. І просто на відповідну висоту підніміть. Він все рівно скерується в горщик. А ось щодо сорту Гейне, звичайно, я його дуже рекомендую. Неймовірної краси квітка. Абсолютно без вибриків, оце єдине, різні сторони ті квіти. Щось на зразок того, як квітує тоші, теж в різні сторони. Квітує дуже довго, дуже, хоч і спека, але все ж таки, ох, вирішив доростити. Небагато, але все ж таки, я так, знаєте, одного разу, як заглянула, дивлюсь, 2 бутони. Ну, люди милі, ну куди ж? Їх і так не видно. Навіщо? До речі, тут квітконосик. Це Вівальді не Гейне.
І ось це не цитокінінова паста. Це гутація. Вже так той Вівальді старається. Ой. Я його також з нетерпінням очікую, як і кожну свою красуню, адже я полюбляю, ой, кохаю їх усіх, моїх красунечок. Очікую розпуску дорощеного, бодай, одного бутончика, щоб побачити, чи засушить він найпершу розпущену квіточку. Погляньте. Щодня бутончики наливаються, я все заглядаю, очікую. Поглядаю на квітки, квітки ніде не сохнуть, що мене дуже вражає і тішить. Бо ж знаєте, як це буває, дорости в квіти, вони розквітають, а попередні квіти починають сохнути. І ось. Як бачите, один бутончик розквітнув. Ніде жодна квіточка не засушена. От врахуйте цей факт. Кому важливо, як мені, майте на увазі. Дуже-дуже крутий сорт. І красивезний який. Не менш вражаючий ще ось такий у мене красень. Біглібчик Мау. Який помилково називають Тоші, тому давайте порівняємо, що біля Тоші він не лежав, не стояв, не сидів. Бачите, бутони різні. Абсолютно забарвлення, форма. Ще з цього боку також. Ну і квіти. По кольору, звичайно, що вони абсолютно відрізняються. У мене трішечки невдало вибрані фотографії. Бо вживу Мау трішечки на фоні Тоші програє, він світліший, а Тоші більш яскравіша, насиченіша, адже у неї колір фуксії. Фото мого Мав зліва зроблений на сонечку, тому, на жаль, вони подібні. Як бачите, зараз доволі частенько можна зустріти збори підлітків, але можна придбати дорослого, як я. Мій Мав одразу ж пробудив додаткову бруничку. Проте, як бачите, один бутончик все ж таки почав жовтіти. Це був лютий місяць, тому брак освітлення, певно, зіграв свою таку доволі важливу функцію. Як бачите, бутони такі по формі чоловічі, правда ж? А ще ж, які рильця, мордочки. Мої асоціації абсолютно не пов'язані з жіночністю. Навіть квітка. Велика. Ефектна. Коли вона розквітає, вона більш яскравіша, соковитіша, проте на наступний день стає світлішою. Не блідою, але світлішою. І вже ось так тримає свій колір. Звичайно, як розквітають усі ці величезні квіти. Ох, явище феєричне. Дуже ефектний біглібчик. Тут поєднується і стрижкування, і краб, і леопардовість, і графіка, трішечки акварелі, натон, пелюсток. Дуже ефектно, дуже. А ще ж як красиво формує самостійно каскад. Не потрібно нічогісінько вирівнювати. Бачила в Орхолюбі, також полюбляє давати відгалуження. І все було б нічого, якби не остання квіточка. Мало того, що одненька в мене тоді передчасно засохла,
Так ось остання квіточка доволі неочікувано шокувала мене, бо показала мені дульку. Ну а що ж, кожен випендрюється як може. Дуже певне хотіла звернути на себе увагу. Нехай та дулька буде не дулькою, а лайком. Адже я гадаю, що все ж таки цей бігрівчик більш такого витворяти не буде. Ну от нащо мені робити ті нерви, коли нервова у мене і так доволі вразлива. Погляньте позаду, які красивезні квіти. Акварельні розтяжки переходи з салатово-зелених у ніжний фіолет або в рожевий колір. Листова окрема тема, адже це крила Боїнга. Величезні, здоровезні. Отримала я її з поганою коронею, тому нарощувала довгенько також. Зверху додала трішечки моху, бо було багатенько повітряних корінців. І як бачите, все ж таки весна зробила свою орхомагію. А от проквітувати він мені проквітував недовгенько, десь до 3 місяців, і я гадала, що він доростить, проте засушив повністю квітконосик. Зараз він мені доростив ще одного листочка. Квітконосик я геть не відрізала, бо трішечки завалився під вагою ось так на сторону, тому вирівнюю, підтягуючи той квітконіс. Корінчики, знову ж таки, як і всі, скеровую в горшечок. Ох, взяв руки і відчуваю, що це річ. Важкенький, ефектний. Не скажу, що коронева дуже швидко розвивається, але нормально. На літнє квітування квітконосика, на жаль, не дав. Ну, хай нарощує листочки та корінячко. Бо я хочу здоровезний каскад. Щоб так з кружечкою чаю сидіти і милуватись ним. Як бачите, корінчики також в різні сторони втікають, проте я скеровую їх в горшечок, і вони нормально йдуть в субстрат, ніде не закоклюються, а все ж таки розвиваються вже в субстраті. Єдине, субстрат такий, знаєте, подекуди декілька коринок є, а все ж таки доволі вологоємний. Я на дно підливаю водичку, і він вгору собі смакує нею. До речі, ось перед вами алтея, верніш корінчик, який ось так вгору втікав. Бачите, я трішечки довше й вирізала з пляшки пластиковий піймач корінців. І ось так він зараз скерується самостійно в горшечок. Це інформація для тих, хто не зрозумів, як піймати корінці, які скеровані вгору. Все можна зробити, аби було ваше бажання. Кому не потрібно гратись, не робіть, а ось хто прислухається до моїх порад, той спрощує догляд надалі. Якщо ви мене запитаєте, чи варто в свою орхоколекцію придбати ма, то я відповім. Полюбляєте такі забарвлення? Полюбляєте каскадники? Полюбляєте крупноквіткові каскадники? Тоді не вагайтесь. Трішечки важкувато його застати в завозиках, проте це реально. Головне – мати мрію, адже мрії мають здатність здійснюватись. Усі ми з вами дуже очікуємо завершення цієї важкої війни. Повірте, ми дочекаємось цього. І ще декілька слів про цю красуню.
Бігліт, симфонія, метелик. Хто не розбирається в мутаціях, одразу і не побачить, що це метеличок. Тому обов'язково показую і розповідаю. Ось та остання квіточка мені видала напів метелечка, без защипу. А защипчики ледь помітні, бачите, такі, вони малесенькі, що їх і не помітиш. Мутація тут не лише в защипах, а ще й у тому, що цей сорт повністю абсолютно по-іншому виглядає в мутації і без. Мене ж особисто, що в мутації, що без мутації, цей сорт симфонія вражає своїми розмірами. Як бачите, в моїй орхоколекції доволі рідко зустрінеш якусь дрібненьку квіточку. В переважній більшості усі крупноквіткові гіганти. Погляньте, ось це симфонія бігліп, симфонія без мутації. Він виглядає як крапунчик. А ось мій у мутації, бачите, більш фуксієво-фіолетовий. Лишень там, де краб, там немає защипів. Оцих, які погано видно. Дивлюсь на ці кадри, і знову серце крається. Я вже вам казала, не формуйте ось так. Каскадники крупноквіткові, ну закривають ті квіти одна одну і не видно ніякої краси. Більш так формувати не буду. Невдалий в мене експеримент вийшов. Я гадала трішки по-іншому це буде виглядати. Але що вже маємо? Зараз моя симфонія відквітла. Погляньте, який листочок цікавий вона мені тут видала. Якесь поєднання барв осені. На квітконосику брунички вона не пробуджує, певно чекає осені. А можливо і зими, бо минулого року аж у грудні деякі орхідеї почали пробуджувати бруньки та давати нові квітконосики. Симфонія бомбезна. Ось такі неймовірно красивезні, шикарні бігліпчики я вам показала із своєї орхоколекції сьогодні. Ви ж знаєте, я дуже обожнюю бігліпи. Тому інші квітування своїх бігліпчиків покажу згодом ще. Також є цікавезні сорти, які варто порекомендувати. А сьогодні щиро-сердечно дякую кожному із вас за орхокомпанію. Ось така невеличка орхомедитація у нас сьогодні із вами відбулась. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись! Стан, звичайно, такий, що і орхідейки не тримають, але все ж таки, пам'ятайте, ми з вами незламні!